Є інформація про те, що економічно воєнно вони е, зараз втрачають і справді потенціалу вистачить оцього про який ми говоримо е, ну, максимум 9-10 днів. Тому я кажу, що нам важливо. Протримати отакий високий рівень захисту найближчих 10 днів. Вони відстають уже в поставках зброї. Вона насправді в них закінчується. Ракет не так багато. Вони Танків теж цього стає менше, і то істотно менше, а його взяти ні звідки. Путін, коли йшов на цю війну, він розраховував. Бліц на на Бліцкриг, на швидке, на е, миттєве захоплення. Він зразу йшов на Київ. Тобто, не йшлося не, в планах, був не тільки Донбас, а був південь України, північ, так як карта Харків, показує. Деся, Київ. Безперечно. Тобто, взяти всіх, задушити панікою, дестабілізацією, Київ, поміняти владу. Я не знаю, чи Януковича вони хочуть на Білому Ми коні це, вести, чули. чи ще когось. Але те, що Україна взяла про європейський, про західний вектор, це їм як кістка поперек горла. І оця манікальна вбивча ідея, вона просто переслідує цього Путіна. Але я думаю, що він наступить на ці ж граблі, і вона його доконає.